За тиждень – Великдень. Учора християни відсвяткували вербну неділю. Храми Тернопільщини були переповнені вірянами з красивими гілочками лози у руках. В архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, що в обласному центрі, побувала і наша знімальна група. Вербна неділя або вхід Господній в Єрусалим випадає на шостий недільний день Великого посту. Це одне з 12 головних релігійних свят. Його можна вважати передвісником Великодня. Вербна неділя нагадує нам про день у житті Ісуса, коли Він в'їхав на ослиці до Єрусалиму, де згодом Його розіп'яли. Цього дня віруючі несуть до церкви гілки верби, що символізують пальмове віття, яким встеляли шлях Христа. Саме ж свято є символом входження Бога у людські серця і готує нас до початку Страсного тижня. Тернополяни, що завітали цього дня до міських храмів, розуміють суть свята по-різному. Хтось вбачає його найважливішим аспектом – традицію освячення лози. Хтось – можливість пригадати історію свята. Та, на щастя, тих, хто сприймає вербну неділю з позиції духовності – більшість. Це переддень Пасхи. І ми завжди з сім'єю сюди приходимо до цього храму, віддаємо шану цьому дню. І вся родина, як весь український народ, перечуті великого свята Пасхи. Так що це для нас кожен рік велике свято, і ми його дуже шануємо і любимо. Вас в вашій родині поводяться зі свяченою вербою? Ви знаєте, ми її зберігаємо, і потім через деякий час ми відвозимо її в село, у нас є бабуся в селі, і ми там її спалюємо. Ну, така традиція, так передалася в нас. Так, ми її не викидаємо на смітник, ми її спалюємо. Це початок вже майже до Великодня, і надихає, що вже починається свята. Якесь свято в душі. Що будете робити з освяченою вербою? З освяченою вербою, ну, не знаю, понесу до сім'ї, до хати. З якою метою? Ну, знову ж таки, що це крок до Великодня. Всіх прийду, поб'ю, що не я б'ю вербабія за тиждень Великдень. Сьогоднішнє свято, вхід Христа в Єрусалим, велике свято. Таке особливо для нас всіх, щоб ми зрозуміли і бачили, який він сьогодні йшов. Його всі вітали, і ми сьогодні теж його привітати прийшли. А через, як казав священник, декілька днів будуть його розпинати. То сьогодні ми радіємо разом з тим, що він входить, і прийшли йому постелити своє віття, так як йому стелили в Єрусалимі, коли він входив. Що надалі будете робити з вербою? Будемо його зберігати. А через рік ми його спалимо, щоб не викидати. Будемо. З якою метою будете зберігати? Нехай нам охороняє дім. Колись в юності вірила, що треба з'їсти, загадати бажання з'їсти вербовий котик, тоді воно збудеться. Зараз, звичайно, я таким не займаюся. Ну, воно оберігає від чистої сили. Його називають в нас як вербною неділю, так само і квітковою, чи квітною неділю. Це, можливо, як символ квітів, символ розквіту, символ весни. Це є для мене, це свято. Ваше ставлення до традиції освячувати вербу? Традиція, вона є традицією. Вона формувалася віками. Не нам її змінювати, а нам її продовжувати, прикрашати. І тому ми бачимо сьогодні, який великий ажіотаж за тими гілочками. Хоч і котиків немає, більше зустрічають сьогодні Христа гілочками з листям. Ну, мабуть, що більше відповідає це євангельському переданню, коли зустрічали його гілками пальм. У нас наша українська верба з котиками, з листочками. Але головне, що з щирим серцем люди беруть її в руки, освячують, вітають одне одного, закликають святкувати, зустрічати Воскресіння Христове. Гілочки тоненькі, котики пухкенькі, принесіть в домівки мир, любов і щастя, принесіть в серця віру в Вознесіння, принесіть у душі прагнення спасіння. З найкращими віншуваннями Наталя Михайліва, Василь Панчук, спеціально для інформаційної програми «Вісті ТТБ».